Друзі, усіх вітаю. Це ютуб-канал «Фабрика новин». Мене звати Анастасія Федор, і сьогодні з нами Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації. Віталій, я вас вітаю на «Фабриці новин». Доброго дня. Отже, поки готувалася до інтерв'ю, знайшла інформацію, про яку навряд чи будуть говорити в ЗМІ, але все ж таки я хотіла просто це сказати. Від синоптика Миколаївського гідрометцентру кажуть, що середня температура на Миколаївщині зараз вища, ніж завжди на 5-6 градусів, і навіть в Миколаївському зоопарку розсвітли перші підсніжники. Загалом, як ваш настрій і чи весняний настрій загалом у жителів Миколаєва? Ну, я не думаю, що весняний настрій у жителів Миколаївщини через війну, але, в принципі, дійсно, температура в нас вища, а кожен додатковий градус тепла – це економія електроенергії, яку ми можемо роздавати людям. Що дуже важливо, звісно. Отже, про Миколаїв ми ще з вами обов'язково детально поговоримо. Я б хотіла розпочати із гучних новин останнього часу. Це, зокрема, відставки в Офісі Президента, в обласних військових адміністраціях. Відомо, що Кирило Тимошенко зараз поступився місцем Олексію Кулебі. З 20-го року Тимошенко відповідав в Офісі Президента за регіональну політику. І, зокрема, ви раніше в грудні в інтерв'ю «Ліганет» казали, що з паном Кирилом на контакті майже щоденно, тому що це ваш прямий керівник. Як загалом можете оцінити його співпрацю з вами і, можливо, які якось його якості як людини, професіонала вам найбільше до вподоби були? Ну, дивіться, я не можу обговорювати кадрові рішення, які там приймалися. Я гадаю, що якщо воно прийнято, то це вірне рішення. Безперечно. Пан Кирил був менеджером, який організував роботу департаменту регіонального, не департаменту, регіонального розвитку. Тобто взаємодія з головами ОВА. Тобто всі ми працюємо в чіткій координації всі. Зараз є нові завдання, які будемо виконувати. Загалом вже з новим заступником керівника у вас був контакт чи ще поки не було? Це екс наш колега, колишній керівник Київської області, голова Київського, відповідно, ми були знайомі і раніше. Тобто ми працювали з ним як з колегою. Його представили сьогодні о 15:00, тобто півтори години тому. Загалом, Олексій Кулеба займав пост голови, як ви сказали, Київської ОДА, і приблизно, я знаю вашу відповідь, але не можу не спитати. Теоретично, на місці заступника керівника Офісу Президента міг би бути будь-який з очільників обласних адміністрацій. От якби вам запропонували таку посаду, ви б погодились? Ну, я не вважаю, що міг бути будь-який очільник області керівником, заступником Офісу Президента, тому що там завдання набагато ширше. Тобто мені не пропонували, і я би думав, розбирався. Тобто я це питання навіть не обдумав. Зрозуміло, дякую за відповідь. Також відомо, що Кабінет міністрів України звільнив 5 голів обласних державних адміністрацій серед областей Херсонська, Запорізька, де увага насправді має бути, звісно, максимальна до всього, що відбувається, там обстріли. Запитання як до керівника військової обласної адміністрації, от такі зміни можуть якось негативно, можливо, вплинути на роботу органу? Як може вплинути на ситуацію заміна на посаді такої важливої людини в області? Я вважаю, що зміни на посаді можуть лише підсилити роботу тих чи інших областей, тому що зміни проводяться саме через те, що треба підсилити роботу. Чудово, здійснюйте, лише на краще, сподіваємось, після змін. Важливо, що так не було ніяких скандалів, звісно, добре, що все так відбувається поступово, ну, власне, ми йдемо до зміни, це нормально. Спостерігали, звісно, ми за одним скандалом, який таки був в українському оборонному відомстві щодо закупівлі продуктів для військових. Ми не сумніваємось, що з цим, звісно, розберуться, але є думки експертів, що просто звільнення з посади, чи загалом посадка не спрацює. От на вашу думку, за яких умов у нас не буде скандалів з корупцією? І, до речі, чи немає побільшати от перевірок, наприклад, на місцях, в регіонах, можливо, після от такого гучного скандалу? Ви знаєте, в мене є окрема думка. Я знаю, що міністр оборони змінює систему під стандарти НАТО, в тому числі у закупівлі продуктів. І, на мою думку, система сопротивляється і хоче жити як раніше там на корупції, і саме міністр цю систему ламає, і ці скандали, це, ну, на мою думку, вони штучні. Ну, давайте так, я там не глибоко в питанні, але при цьому
відповідь по те, що було по військовим закупівлям, дасть там слідство чи орган, який має розібратися в цьому, і вважаю, що перевірки і моніторинг всіх договорів, ну, він буде 100%. Але я точно знаю, що реформується Міністерство оборони під стандарти НАТО саме для того, щоб виключити корупцію. І, ну, не всім це подобається. Звісно. От, до речі, як ви загалом оціните корупцію в Миколаївській області? Якісь, можливо, такі гучні випадки пам'ятаєте ви останнього часу? І загалом, звісно, розуміємо, що слідкуємо за цим всім. Що там зараз цим? Ми, ну, це теж закрита інформація, тому що по цьому питанню працюємо і, як сказати, не ведеться слідство. А пропрацьовуються ці питання щодо корупції, щодо можливої корупції в Миколаївській області, і щільно співпрацюємо ми з відповідними службами. Не все так добре, як хотілося, як в Європі, але ми до цього крокуємо. Я декларую нульове, ну, zero tolerance, як це перекласти, терпімість. Це нульова терпімість до корупції, і незважаючи на посади, будь-де це можливо, ну, тобто ми займаємося будь-якою людиною, неважливо з якої там партії чи щось. Але це дуже складно, і до, ну, як доказова база, щоб довести справу до суду, то з цим треба працювати. Але на загал за 2 роки ситуація дуже змінилася. Ми бачимо, до речі, реакцію так суспільства, українців, насправді, на будь-які якусь мінімальну інформацію, насправді, зараз дуже гостро реагують. Ну, і, власне, це правильно, в умовах війни ми не можемо цього допускати. Слід за цим йде кадрові рішення. Якщо ви бачите, що там певні справи доходять до суду, які були скандалами там 2-3 роки тому. Ну, тобто суд все одно на зараз слідство доводить справи до суду. Ну, не слідство, а там органи, які займалися цією справою. Тобто це як-то відкладена відповідальність. Тобто я хочу сказати, що всі ці справи, які зараз там йдуть чи будуть йти, вони будуть доведені до суду. Щиро в це віримо також. Щодо тоді до Миколаївщини, давайте повернемося. Ситуація з обстрілами. З ваших слів раніше, я так розумію, що тенденція є до зменшення обстрілів міста. І загалом, яка ситуація зараз в Очаківській громаді, наприклад, тому що розуміємо, що там зараз часто йдуть обстріли. Що станом на сьогодні і загалом останній тиждень, як можете охарактеризувати? Ситуація дуже погана, обстрілюють щодня. Скажімо так, 3 дні не було обстрілів в Очаківській саме громаді. Але це через те, що Збройні Сили відпрацювали добраче по Кінбурзькій косі, там через розвідку, через додаткові якісь заходи. І це пригальмувало ворога для того, щоб він обстрілював місто. Сурубську громаду сьогодні знову обстріляли через паузу. Тобто це постійний такий процес, дуже багато зруйнованих будівель. Вчора розмовляв з мером, він був у мене, обговорили всі питання, які стосуються там відновлення, що йому потрібно, допомагаємо. Ну, разом, не тільки ми, то йому допомагають, і процес відновлення вже йде, але їм важко, бо там багато літніх людей, які відмовляються виїжджати. На жаль. Насправді, от речниця сил оборони Півдня Наталя Гуменюк, вона про обстріли Миколаївщини з Кімбурської коси сказала так, що не зрозуміла впертість окупантів. От насправді, вам зрозуміла ця впертість окупантів, загалом їхня основна мета? Я не спеціаліст, але вважаю, що вони хочуть тримати Миколаївську область теж у області, яка веде бойові дії, тобто 3 населені пункти і вся область, вона веде бойові дії. Це перше. По-друге, цей не пролив, це частина, яка між Очаковим та Кінбурзькою косі, це маршрут для майбутнього зернового коридору з Миколаєва. Тобто вони демонструють, що вони контролюють цю частину і будуть використовувати в переговорах чи шантажувати, я не знаю. Це ось така моя думка. А от загалом, поки йдуть обстріли, загалом неможливий цей зерновий коридор? Чи все ж таки є якісь, можливо, передпосилки, що можна було б найближчим часом це якось відновити, щось зробити? Відповім трохи по-іншому. 3 останні судна, які були в тому районі і намагалися проплисти, були підбиті. І були загиблі люди. Тобто вони обстрілюють зараз кожен корабель, кожен катер в тому районі.
Зрозуміло. Тоді ймовірніше, що неможливо, тому що зрозуміло, що життя людей насправді дуже дороге. Знаю, що в Миколаєві активно борються зі зрадниками, диверсантами. Зокрема, от бачу такі новини останнього часу, там, типу, мешканець міста Первомайська закликав до повалення конституційного ладу в Україні, захоплення влади, відповідно, вже з підозрою. Далі там була інформація, що колаборант зі Снігурівки намагався відкупитися відповідальності за співпрацю з окупантами, за що собі ще придав проблем. От на вашу думку, який такий був, можливо, найяскравіший приклад затримання, покарання зрадника? От після якого ті, які би ще хотіли щось таке зробити, мали такі наміри, точно би відкинули їх? Ну, перше, ми їх градуємо по такій шкалі, наскільки вони приносять шкоди. Перше, в нас є два затримання гучних: це керівник окружної прокуратури Єрман та керівник комунального підприємства, який вже там в суді справа, і йому світить довічне. Це перше. І друге, що я вам можу сказати, чекайте на ще додаткові новини найближчим часом. Цікаво. Що ж, будемо, звісно, з терпінням чекати. До речі, бачила, що в Миколаєві відбулося підготовче судове засідання у справі херсонського колаборанта Кирила Стрімоусова. Пишуть ЗМІ, що чомусь не прийшов. Ну, ймовірно, просто не зміг стати з мертвих. От такі приклади, так, як думаєте, мали би зупинити людей, так, які би ще би хотіли співпрацювати з окупаційною владою, тому що ми бачимо, що багато цих колаборантів вже насправді на тому світі. Ну, насправді це працює на людей, ну, в широкі місця, але відсоток тих, хто співпрацює, все-таки існує. Поясню, на мою думку, чому. Це працює на всіх людей, що можуть мислити, бо вони, і аналізувати, вони бачать, що працюють жорстко з зрадниками, з колаборантами, і майже всі сили зараз кинуті, які відповідають за цей напрямок, на пошук таких людей. Але є певний відсоток людей, які не думають головою. Це якраз найбільший відсоток з них і підтримують русський мір, так? І тому для них аргументи не існують. В них є прийняте рішення не головою, а, вибачте, іншим місцем, на якому сидять. І вони просто його шукають, як пояснити, чому це так. І вони і шукають зв'язок з тією стороною, і саме там вони знаходять ці їх і починають працювати. Зрозуміло. Що, сподіваємося, що відсоток таких людей точно буде зменшуватись з кожним днем в Україні, тому що бачимо... Він дуже малий, є багато, які хочуть сидіти одним місцем на двох стулях, ну, скажімо так, але активних людей, які готові щось робити, дуже мало, і ми їх дуже швидко виявляємо. На щастя, зокрема, зараз, поки ми пишемо з вами інтерв'ю, у Києві повітряна тривога розпочалась вже втретє за день, здається. От загалом ви часто попереджаєте про ракетні удари. Енергетики вже прогнозують, що Росія може завдати ще щонайменше 4 масованих ракетних ударів. Також інформація від об'єднаного координаційного прес-центру, що, мовляв, готуються зараз до чергового удару. От зазвичай ви якийсь певний алгоритм цих ракетних ударів чисто для себе вже визначили, періодичніше, можливо. Як думаєте, коли Росія може до чергової атаки дійсно вдатись? Їм потрібно близько 10-14 днів для того, щоб пропрацювати маршрути проліту ракет наше там ППО і таке інше. Вони теж працюють з розвідкою, там до розвідки. Тобто періодичність приблизно раз там на тиждень, на півтора. Вони вже гіпотетично готові до удару на зараз. Зважаючи на те, що сьогодні день народження найкращого президента в світі нашого, то а росіяни люблять дати, ну, ймовірність сьогодні теж існує, навіть підвищена, тому що вони люблять робити маленькі пакості. На жаль, насправді так. Тому сподіваємося, що все буде добре, тому що перші повітряні тривоги пройшли, на щастя, добре. Не було ніяких ракетних ударів. Будемо сподіватися, і що далі так буде. Що я би ще хотіла з вами говорити? Forbes раніше публікував 20 визначальних битв України.
в тому числі і битва за Миколаїв, яка тривала з 24 лютого по 10 листопада, 260 днів. Збройні сили України зупинили просування росіян на Одесу і зняли загрозу сухопутної атаки тоді. Зараз аналітики часто прогнозують розвідка загалом про новий, ймовірний, повномасштабний наступ росіян. От зараз, наскільки готова Миколаївщина, з яким настроєм, можливо, навіть більше так, з якими силами внутрішніми, і звісно, що ж, мабуть, вже миколаївці не ті, які були раніше, які перший раз зустріли ворог? Скажемо так, звісно, ми готові краще. Те, що ми готуємося, що ми робимо, це секрет. Але, як сказав Андрій Борисович Єрмак, ми вже перемогли, це точно. Питання лише в часі. Ми хочемо якнайшвидше. Тому я впевнений в перемозі на 100% через те, що допомога нам також збільшується. І це питання лише часу. Насправді, до речі, як оцінюєте ось зараз ці всі перипетії зі зброєю до України? Звісно, багато дають, але все ж таки дуже це все гучно відбувається, все сильно обговорюється. І, зокрема, ми ж розуміємо, що за цим слідкує Росія, російська пропаганда, там можуть в своїх цілях використовувати. Але що, до речі, бачимо, що вони дійсно злякалися того, що нам стільки зброї йде. От як ви думаєте, чому, зокрема, та сама Німеччина так довго думала? Чи все ж таки це по мірках недовго? Так, щоб дипломатія, це ж не моя вертикаль. Я скажу так, що грандіозна робота була проведена президентом, командою президента на всіх рівнях. І те, що зараз відбувається по передачі зброї, це дуже велике досягнення, і в тому числі по часу, що це дуже швидко було зроблено, тому що процедури складні, і ви маєте розуміти, що це не приватний сектор, де хтось щось хоче і хтось щось робить. Це державні сектори, де беруться до уваги бажання людей кожної окремої країни. Тому це складна дипломатична процедура, яка, я вважаю, та робота, яка була зроблена, ну просто я особисто вважав, що це буде довше, давайте так скажемо. Але дуже все швидко відпрацьовано, дуже багато роботи зроблено, і ми будемо мати зараз ту зброю, яку нам потрібно. Що ж, зокрема, чекаємо леопарди в Україні. Віталій, підписана на вас в TikTok, але ще дуже давно у вас не було нових відео, крайні, здається, в грудні. Я ж нагадаю, бо за народними соціологічною опитуваннями рейтинг, здається, вони проводили, ви в народному топі видатних українців. Тому точно слідкують за вами всі українці і цікавляться вашим особистим, зокрема, життям. От що у вас там по соцмережах? Щось нове чекати? Я вам скажу, що, на жаль, і на щастя, роботи дуже багато. Ну, якщо чесно, ми з вами спілкуємося, в мене людина чекає, і я вже запізнююся на 5 хвилин. Тобто в мене такий щільний графік, що я не можу, не вистачає просто часу, а на це потрібно не тільки час, але і натхнення. Треба, щоб це подобалося. На жаль, і на щастя, зараз дуже багато роботи по відновленню, тому так. Зрозуміло. Що ж, можливо, ваші помічники нас почують і щось там підшаманяться. Власне, буду дякувати вам величезне за час. Знаю, що дуже важко вас взагалі десь на якісь кілька хвилин вицепити, тому що у вас дуже багато роботи. Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації, дякую вам за те, що ви робите сьогодні для України і для області. Дякую вам.